Жень, піднімайся. Що тобі так смішно? Слухай, я просто знайшов тут нереально смішне відео. Хочеш, покажу? Так, давай, ну нам ще треба починати. Дивись на екран, зараз покажу. Це ж просто щось неймовірне. Я такого собаки ще в житті не бачу. Ти знаєш, я тобі ось щось хочу сказати. Жень, я так теж вмію. Серйозно? Ну, тільки, знаєш, не лежачи, стоячи. Все, добре, будемо зупиняти цей сміх. Хоча, знаєте, сміх, він корисний, особливо з самого ранку. Тому що, як виявляється, сміх – це дуже добра вправа для обличчя. Тому що стимулює тонус обличчя, підтягує м'язи. А ще під час сміху виробляється ендорфін – гормон щастя. Щастя – це про мене. Щастя – це точно про тебе. Ну, а ще до слова, сміх – це дуже гарна зарядка. По-перше, сміх допомагає вироблятися в організмі ендорфіну. Це гормон щастя. О, це про мене. Абсолютно про всіх. Ще сміх зміцнює імунітет, дарує нам тонус підвищений, сприяє зміцненню психіки, а ще сміх – це досить гарна зарядка для обличчя, тому що кров приливає, м'язи одразу бодяться і все, і гарний настрій забезпечено. Жень, я тобі хочу сказати добру новину. Так. Тобі на фестивалі до клоунів. До клоунів на фестиваль? У них є свій власний фестиваль? Так, він проходить в Італії. О, супер, треба купувати квитки. Але є і не дуже добра новина. Він вже пройшов. Ну, дякую, Кать. Ти розумієш, ти підбадьорила мене можливістю насолодитися гумором професійним, а тепер одразу все, все зламало. У нас як зебра, то погана, то добра новина, а зараз добра новина. У нас є сюжет, де ми всі з вами, дорогі друзі, можемо подивитись на цей фестиваль. Давайте подивимося. На дзвіниці італійського містечка Монте-Сан-Джусто прилаштувалася величезна червона куля. Це означає, що сюди з'їхалися коміки з усього світу. Фестиваль клоунів тут проходить 15-й рік поспіль. Площа і вулички перетворилися на арену для циркових вистав. Всюди весела музика і усмішки. Клоуни вважають сміх святом життя, а вміння розсмішити – талантом. І він не залежить від того, чи надіти на ніс червону кульку. Люди починають розуміти, що дух, сутність клоуна міститься всередині. І щойно ви пройметеся цією радістю, цим святом, то можете вбиратися в будь-який костюм. У фестивалі бере участь і незвичайний клоун із Лівану. Сабіна Шукер виступає в таборах біженців. Уже була в Йорданії, Марокко, Греції та на Балканах. Я гуманітарний клоун, тому їжджу місцями воєн і конфліктів, а також до незаможних регіонів. Це найменше, що я зараз можу зробити для людства. Сміх – це теж право людини, і він так само важливий, як їжа й дах над головою. Клоуни закликають частіше сміятися і знаходити радість у житті. Сміх звучить однаково, незалежно від вашої релігії чи місця, де ви народилися. Сміх об'єднує світ. Хочу додати, що сміх заразливий. Часто, навіть не знаючи його причини, теж смієшся. На фестивалі в Монте-Сан-Джусто виступили 46 клоунів. 10 із них – італійці. На свято з'їхалося 20 тисяч гостей. Я от погоджуюся з тезою, що сміх дійсно об'єднує світ. І це так, ти можеш просто проходити повз якоїсь людини, яка сміється, і заразитися цим самим сміхом, і все, настрій в тебе одразу гарний. Ти знаєш, у мене так дуже часто буває, коли навіть йдеш, що є не дуже гарний настрій, і ти бачиш людину, яка посміхається, і якщо вона щось таке дуже гарне розповідає, і тобі смішно, я починаю сміятися. До слова про гарні історії. Нам теж є що вам розповісти, тим паче, що сьогоднішній день він насичений на події. Так. Якщо прийдешні події ми ще не знаємо, то ті, які сталися в православному світі і на які багатий наш православний календар, ми вже можемо розказати нашим глядачам. Давайте подивимось. Сьогодні 18 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять києво-печерських чудотворців Даміана, пресвітера і цілителя, і Єремії та Матфія Прозорливих.
Преподобний Деміан пам'ятав ще хрещення Русі. Ревний наслідувач життя преподобного Феодосія був лагідний, працьовитий і слухняний на радість всій братії. Ночі він проводив у молитві і читанні божественних книг. Святий Деміан був строгий посник і крім хліба і води нічого не споживав. Господь нагородив його даром лікування. Преподобний Ієремія мав від Господа дар прозрівати майбутнє і бачити моральний стан душі людини. Помер преподобний в глибокій старості. Преподобний Матфій жив і трудився в Києво-Печерській обителі у X столітті. За великі подвиги удостоївся від Бога такого обдарування, що міг бачити бісів та викривати їх. Стоячи якось у храмі під час церковного богослужіння, преподобний Матфій побачив біса в образі воїна, який обходив ченців і кидав на них липкі квіти. Причому, якщо квітка приставала до кого-небудь з братії, у того відразу слабшала увага до богослужіння і втрачалась ревність до молитви. Він знаходив який-небудь привід, йшов з церкви в свою келію, лягав спати і не повертався більше в храм. Якщо ж квітка падала повз ченця, то чернець залишався в церкві і стояв до кінця церковної служби. Все бачене старець передав братії, і з цього часу вони стали остерігатися виходити з храму під час богослужіння. Досягнувши глибокої старості, 1088 року преподобний Матфій мирно відійшов до Господа. Його святі мощі спочивають в ближніх печерах. Також сьогодні вшановується пам'ять святителів Петра, Олексія, Іони, Макарія, Філіпа, Іова, Гермогена, Тихона, Петра, Філарета, Інокентія і Макарія, московських і всієї Русі чудотворців та багатьох інших святих. Всі святі й чтімо всій день. Моліть Бога о нас. Женю, дорогі друзі, зараз ми з вами дізналися, чим цікавий сьогоднішній день. Ну, а я думаю, залишилось дізнатися, чим цікава буде сьогоднішня програма «Ранковий настрій». Так. І про це я вам розкажу. Сьогодні у нас екологічні теми, тому що ми запросили до себе засновників власного еко-бренду, людей, які виробляють дерев'яний посуд. Це Алла та Ігор Сенчило. Розкажуть нам про те, як вони роблять свій бізнес. А також сьогодні до нас завітає учениця 11 класу Єлизавета Столярчук, яка придумала, як за допомогою сонячної енергії переробляти пластик. Але все це трохи пізніше, бо саме зараз настав час новин. І це означає, що я йду до ньюзруму, де наша ведуча новин Діна Борнацька вже готова розказати і поділитися, що сталося за останній час. Діна, доброго ранку. Які там у нас новини? Доброго ранку, Женю. Доброго ранку, Катю. Доброго ранку, країно. На календарі 18 жовтня і ми переходимо до найактуальніших новин станом на сьогодні. Національне антикорупційне бюро України відкрило кримінальне провадження проти колишнього генерального прокурора Юрія Луценка. У НАБУ надійшла ухвала Солом'янського районного суду Києва від 5 серпня 2019 року, яка полягає у невнесенні до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення щодо можливого скоєння з Луценком кримінального правопорушення, передбаченого статтею 364, це зловживання влади або службовим становищем. Верховна Рада прийняла закон Зеленського про судову реформу. Народні депутати прийняли у другому читанні президентський законопроект про діяльність органів суддівського управління. Йдеться про зміни до законів про судоустрій і статус суддів, про очищення влади та про Вищу раду правосуддя. Документ скорочує склад Верховного суду із 200 до 100 суддів, вводить новий порядок формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, створює при Вищій раді правосуддя комісію чесноти і етики, розширює список посад, на які поширюється люстрація. Міжнародний валютний фонд різко поліпшив прогноз курсу гривні. МВФ поліпшив прогноз щодо курсу гривні на 5 років. Про це йдеться в матеріалах до жовтневого огляду МВФ. «Нафтогаз» знизив ціну на газ за жовтень на 4,9%. Хоча ціни газу на європейському ринку вже істотно збільшилися, в порівнянні з річним рівнем, регульована ціна газу в Україні визначається за формулою, яка відображає ринкові ціни з двомісячним відставанням. У «Нафтогазі» зазначили, що з квітня ціна на газ для населення знизилася на 32%. Портал ESPN опублікував оновлений рейтинг найкращих боксерів незалежно від вагової категорії. У топ-10 списку увійшли двоє українців. Олександр Русок, який нещодавно дебютував у хевівейті, зайняв 6-те місце. Володар титулів чемпіона світу за версіями WBA, WBC і WBO в легкій вазі Василь Ломаченко утримує перше місце.
Женю, наразі це усі новини на цю годину. Далі буде більше, тому до зустрічі. Дякую, Діна. Ну а ми продовжуємо. І я хочу вам нагадати, якщо ви раптом проспали початок ранкового настрою, не забудьте підписатися на наші сторінки у соціальних мережах, на канал на Ютубі, і будете знати все, про що ми тут говоримо. І ще зможете з нами поспілкуватись. І так, ви обов'язково пишіть свої коментарі. Ми завжди відповідаємо 100%. Ну, а я хочу поділитися однією новиною, яку знайшов нещодавно. Виявляється, вчені вже чим чекують наших холодильників. Так, а ну? Вони створили спеціальну наліпку, яка під'єднується до смартфона і сканує продукти на рахунок того, які саме речовини виділяє той чи інший продукт. І таким чином додаток у смартфоні розуміє, чи зіпсувався продукт в холодильнику. Увага на екран. Так, а ну, давай подивимось. Можете подивитися, як виглядає ця наліпочка. Це звичайна наліпка з сенсором. Її можна приклеїти будь-де на продукт. І от бачиш, продукт починає псуватися, якісь там виділяються речовини. Ти гадаєш, це корисний винахід? Ти гадаєш, це корисний винахід? Нарешті можна більше не нюхати оту котлетку, яка вже тиждень лежить в холодильнику, і думати, ну, не зіпсувалася знаю, вона Женя, чи не ні. Знаю. Ну, як, ти ж уявляєш, як людина влаштована? Вона, не знаю, буде цією наліпкою користуватись чи ні? Ну, я, якщо стосовно мене, то, не знаю, мені потрібен час. Ти знаєш, раніше всі так казали про автомобілі, коли Генрі Форд їх вигадав, що мені потрібен час, аби перейти з коней на автомобіль. Ну, я просто гадаю, що це так швидко, ну, що це так швидко не робиться. Потрібен деякий період, щоб люди звикли взагалі користуватися цією наліпкою. А ще не варто забувати про класичні методи. Я думаю, що у кожної бабусі є свої власні лайфхаки, як зробити так, щоб продукти в холодильнику не псувались. А ну, наприклад, як, знаєш такі? Я ж не бабуся, Катя, в мене немає тих лайфхаків. Слухай, ну тебе ж є бабуся, яка тобі каже: «Женю, так, я тобі кажу, оце треба робити, щоб знати, які продукти зберігаються нормально, а які вже ні, зіпсовані». Катя, ну так, в мене бабуся лише годує мене, коли я приїжджаю і набираю за нею вагу. А от ти у нас господиня, ти як слідкуєш за продуктами в холодильнику? Я вважаю себе гарною господинею, бо я завжди все, що є в холодильнику, завжди перевіряю. І це 2-3 дні, і все. І якщо довше стоїть, то... А чоловік вважає тебе гарною господиною? Літить у смітник, так, він про це і говорить постійно. А, молодець, добре. Будемо рухатися далі в сторону теми продуктів. Справа в тому, що у нас вже час сніданку, і я от заздрю вам, тому що ви зараз вже збираєтесь на роботу, готуєте собі смачненький сніданок. І просто корисний сніданок. Корисний сніданок, і всі ці аромати наповнюють вашу домівку. І так приємно прокидатися, коли щось смачненьке. Женя, мені здається, що ти не снідав. Ну, точно не снідав, бо так може дуже апетитно і смачно розповідати людина, яка дійсно хоче їсти зараз. Я снідав, але так апетитно і смачно може розповідати людина, яка знає, що далі буде сюжет, рубрика «Просто і смачно».
Щось у мене навіть апетит розігрався після цієї рубрики. А ти снідав? Так, але вже після от такого хочеться ще. Жень, а от ось тобі взагалі важливо, як сервирується стіл? Так, ти знаєш, я думаю, що навіть сніданок може бути смачнішим, якщо все дуже красиво і гарно подано. Вважаєш? Впевнений. Стараюся слідувати цьому принципу. Як кажуть в Японії, спочатку людина їсть очима, а потім вже... А ти знаєш, що посуд може бути не тільки гарним, а й екологічним? А наприклад? А приклад тобі розкажуть наші гості, які завітали до нас сьогодні, до нашої студії. Це Ігор та Олеся Нчіло, які заснували бренд Woodstuff. І виготовляють екологічно чистий посуд. Доброго ранку! Вам раді вас сьогодні бачити. Алла, привіт! Ігоре, дуже радий бачити. Запрошую на диван, будь ласка. Будете нам розказувати сьогодні, а ще до слова будемо вам показувати, який це екологічний посуд. Друзі, ну, є дійсно питання. Розкажіть, будь ласка, по-перше, чому ви вирішили займатися такою справою, нелегкою, як виготовлення екологічно чистого посуду? Ну, заняття дійсно непросте, тому що є дуже багато тонкостей роботи з деревом. Це натуральний матеріал, з яким є свої особливості по роботі. А давно хотіли производити серійну посуду для дому іменно. Продукцию какую-то. И пришла мысль производить деревянную посуду, потому что в тот момент, когда мы начали, еще не было красивых досточек для дома. А сколько років уже вашему бренду? Деревянную посуду Woodstuff мы с 2015 года производим. И мы начали делать красивые тарелочки фигурные, досточки, досточки для подачи, потому что в тот момент заказывали рестораны, а для дома ничего красивого не продавалось. И мы придумали свою такую линейку. Я, до слова, пропоную зараз скористатися новітніми технологіями, зайти до інстаграмчику і трошки поговорити про те, що все ж таки виробляє бренд Woodstuff. Є у вас сторінка в інстаграм. Можна, будь ласка, на екран нам сторінку в інстаграм бренду Woodstuff. І що ми бачимо? Дуже гарні фотографії. У вас є спеціальний фотограф? Можете розказати, прокоментувати навіть. Якщо почнемо з першого цього зразочка, це що? Це тарілочка, сердечко. А з які матеріали? Вона зготовлена з масива дуба. Таку тарілку ми придумали для того, щоб можна було подавати якісь... У кожного в домі є блюдо з печеньками, конфетками, фруктами. Таке декоративне. Декоративне, так. І звичайно це стоїть на якомусь либо пластиковому блюді, либо звичайне керамічне. Ми придумали дерев'яну посуду, на якому теж можна красиво подати цю їду у себе вдома. Алла, скажіть, а всі сорта дерев підходять для того, щоб виробляти цей посуд? Почти все из всех пород дерева можно производить красивые деревянные изделия. Для кухни, для дома не имеет значения. Вот. Все зависит от того, что мы будем дальше с ними делать. Если мы будем сильно на них физически воздействовать, то есть резать, агрессивно мыть, часто мыть, то для этого используются более твердые породы. Давайте сразу пошукаем, что тут сделано из таких... Твердых пород. Такая дощечка, я думаю, она такая мицна, напевно, да? Да, это дубовая досточка, она у нас предназначена для разделки мяса, вот, рыбы. А також на ній можна подавати абсолютно будь-яку їду. Ну дивіться, дерево – це достатньо такий нішевий, можна так сказати, продукт. Його не можна ставити у мікрохвильовку. Нельзя. Нельзя. В посудомоечную машину теж нельзя ставити. Так. І требується ще дуже бережний уход, тому що його нельзя замочити, як звичайну тарілку, надовго ставити в воді. Тобто за ним нужен уход правильний і красивий, щоб... А який це правильний догляд? Тобто бережне миття, не сильно агресивними средствами. Не замачувати в воді. Сразу витирати насухо і оставляти в сухому проветриваному місці. А змазувати не потрібно? Звісно, потрібно. Желательно обрабатувати раз в кілька місяців натуральним маслом. Яким? Можна вдома льняним, можна покупати мінеральне масло і обрабатувати їм. Тобто пропитувати досить. А я знаю, у мене був такий досвід, якось купила цю, не ваш бренд, не ваш бренд, просто на якоїсь ярмарці купила дерев'яний посуд, і він у мене розкалився. Що це було? Чому він так зробив? Нарушение технологии. Скорее всего, просто клеевой шов был недостаточно твердым. Мы тоже с этим сталкивались. Так. Почему? Потому что в Украине можно купить мебельный щит, который производится для мебели. Вот. Но он не предназначен для производства деревянной посуды. Поэтому, если мы делаем мебель, и она дома стоит аккуратненько в уголке, крашеная, красивая, да, она будет служить верой и правдой вам не один десяток лет. Но если говорить о товарах для кухни, то мы пришли к тому, что...
Только тот щит хорош, который клеят наши столяра по технологии, которую мы соблюдаем. Чаще всего технология немецкая, вот мы работаем с немецкими клеями. Вот. Тогда такие доски служат очень долго. Mm-hmm. А вот. И клеевой шов стабильный. Материал? Материал дерево украинское. Долго мы боролись за то, чтобы найти сертифицированный материал. Yeah. Почему? Потому что, если говорить о поставках за рубеж, они хотят знать, из какого дерева мы делаем, чтобы он не был там из зоны отчуждения, допустим, да, и незаконная вырубка, да. И если говорить о материалах, которые мы покрываем изделия, клеем, это все лидеров производителей клеевых систем, лакокрасочных материалов, это все импортное. Друзі, а скажіть мені, а чому ми, звичайні користувачі, повинні поміняти посуд звичайний, так? Тобто там, який легкий, в комфорті легкий, мити його легко, на дерев'яний. Ось чому? Чому я маю змінити свою думку? Алла лучше ответить вам на этот вопрос. Так, а ну давайте, Алла. Смотрите, деревянная посуда, она не призвана заменить нам обычные лиды, керамические тарелки. Почему? Потому что они все-таки комфортнее для ежедневного использования. Деревянная посуда – это больше такой вот как праздник. Как знаете, раньше были фарфоровые сервизы, либо хрусталь, который стоял и открывался только на празднике. То же самое с деревянной посудой. Но что должны каждый человек в доме поменять, так это деревянную досточку иметь. Почему? Ой, это 100%. То есть пластик вообще не обсуждается, его нужно забыть и выкинуть из каждого дома и заменить на деревянную досточку. У кого позволяют финансы, может быть мрамор, либо еще что-то, но резать комфортнее всего на дереве. До слова, я вам хочу сказать, что сегодня найти правильную деревянную дощечку, это взагалі такий челлендж, потому что все, что зазвичай продается в магазинах, оно как-то зроблено непрактично. Може розколотися, а по-друге, ковзає по столу, як ти що не придумуєш. Клей, неправильний клей, технологія. Маса маленька цієї дощечки. Тому дійсно це реально виклик знайти таку дощечку. І її згибає після першого використання. Тобто проблем дуже багато, да, ми всі їх аналізували, да, ісходя із цих проблем, нашого аналізу, да, ми придумали цю дерев'яну посуду. Но почему лучше всего резать продукты на дереве? Потому что непосредственно в дубе и в ясене в том числе содержится, то есть как природный материал, в нем есть природные элементы, которые помогают микрофлоре нежелательной не размножаться. Угу. Вот, то есть если какие-то оставшиеся бактерии остались от приготовления еды, дерево само их уничтожает, понимаете? Угу. Поэтому при следующем использовании, да, вы опять потребляете хорошую, чистую пищу. А скажите, у вас есть... Жень, вибач. Да. Я знаю, у тебя есть тоже питання. А скажите, у вас есть такие парады для нас, как правильно обрати правильную дошку? Ну, от раньше, знаете, там золото на зуб куштувало, потому что м'який метал може с дошкой так само. Как деревянную дошку обрати? У нас есть свои рекомендации, как бы мы посоветовали выбирать. Да. Ну, прежде всего, в любом случае, смотрите на то, чтобы она вам нравилась, чтобы она доставляла вам удовольствие при ее использовании. Это раз. Во-вторых, если есть возможность, а я советую все-таки деревянное изделие перед покупкой, чтобы у вас была возможность его погладить, потрогать, то есть насколько оно хорошо отшлифовано, насколько оно гладкое, насколько нет острых углов отсутствует, то есть оно должно быть безопасным. Вот, это прежде всего. Продукция с удаленных регионов Украины, горных, да, такими свойствами не обладает. Вот, поэтому как бы и цена ниже, вот, ну и, соответственно, она и служит меньше. Вот. Рекомендации о том, как она будет вам служить верой и правдой, к сожалению, вы можете только доверять производителю. То есть, если он декларирует, что изделие будет, не будет клеевой шов расходиться, оно не будет становиться шероховатым, вот, а также он дает гарантию. Как мы, например, вы даете, так? Да, мы даем год гарантии, то есть на все наши изделия, которые сидут, даже проблема будет, мы ее либо меняем, либо возвращаем деньги, либо реставрируем. То есть любая доска подлежит реставрации. Вот. Поэтому вот это три такие основные рекомендации. А какая у вас ценовая политика, например, дошки? Мы говорим про дошку. Досточки от 185 гривен так за штучку. Мне черно подобается.
Я спочатку подумав, що то пательня дерев'яна. Виглядає класно. Слухайте, я б хотів повернутися до початку, тому що знаю, що в 15-му році почали займатися. Дерев'яної посуди. А взагалі деревом ми почали займатися ще в 2011 году. Я знаю, що тоді було 5 тисяч доларів на все про все, так? І починалося там з невеликої суми, з вас двох і якогось станка ще одного. Розкажіть, як ви так розкрутилися? У нас був сайт, на котором мы продавали деревянные изделия других производителей. А клиенты, которые нас находили через интернет по этому сайту, просили постоянно какой-то вот индивидуализированный кастомный продукт. Uh-huh. Это были несколько крупных компаний, которые хотели там себе деревянную упаковку, либо еще что-то. И мы откликнулись на это желание наших клиентов и начали производить индивидуализированные продукты. Так у нас начало расти производство. Под каждого конкретного клиента мы делали свой продукт. Это были и упаковка, и подарки. А вы сами особисто это роботы? Чи у вас есть люди, которые этим занимаются? Уже есть люди. Уже есть люди, конечно, да. Но все начиналось с того, что вдвоем мы это делали. Алла работала в офисе, я работал на производстве. Она заканчивала свои дела в офисе и приезжала, помогала мне там шлифовать, покрывать. То есть мы были вдвоем, периодически привлекали кого-то извне. Вот. Но потом, когда поток заказов увеличился, да, и сами заказы увеличились, да, и было много очень индивидуальной кастомизированной продукции, у нас появилась потребность в привлечении людей на постоянной основе, то есть не так разово, сегодня есть работа, завтра нету. А скажите, а який посуд у вас пользуется? Користується. Дякую. Скажіть, будь ласка, який посуд у вас користується шаленим попитом? Із тих образців. Зразків. Дякую, жінчі. Особливо тих зразків, які у вас є в Інстаграмі. Із досточок, мабуть, саме популярна досточка – це досточка мандала. Красива досточка з рисунком гравірованим індійським. Це вона вгорі. Да, это самая популярная досточка. Это для деток, мабуть. В тарелочке для деток, да. А досточка, она, с одной стороны, декоративная, ее красиво поставить на кухне, а с другой стороны, можно на ней резать, подавать и готовить. Главное, не по малюнку. Да. Кстати, тарелочки используют для деток. Чаще всего для деток. Очень много. Ну, они просто такие веселые, зверятка. Вот, ну, у нас есть тоже деревянные тарелочки у себя дома. Мы их для деток не используем. Мы используем для, когда приходят гости, накрываем на стол, уже сырную тарелку делаем на... Какую-то нотку такую добавить, знаете, в оформление стола. А скажи, будь ласка, повертаючись до 2014 року, коли було лише 5 тисяч доларів, ви двоє, і замовлення через сайт по інтернету, що б ви порадили людям, які сьогодні думають, починають якийсь стартап, напевно, свій, з таким, можливо, обмеженим бюджетом, можливо, обмеженим бюджетом? Я думаю, самое первое, что я бы посоветовала, это сразу настраивать финансовый учет, да, и считать свои вложения, каждую считать прибыль, каждую копейку, потому что... С самого начала, чем раньше, тем лучше. Чем раньше начнется учет и правильное построение своей компании, тем будет лучше. Алла та Ігор Сенчило, власники бренду Woodstuff сьогодні. Екологічно, красиво, головне ще й практично. Дякую вам за ваш час. Made in Ukraine, до слова. Буде бірочка там, ні? На товарах? Поки ще ні, тому що ми продаємося в основному тільки в Україні. Але в скорому часі однозначно ця надпись додається. Все, робіть. Це буде для нас дуже приємно, бо це ж в Україні зроблено. Великого розвитку вам взагалі успіхів. Ну а ми будемо продовжувати. Справа в тому, що ми тут дізналися одну цікаву історію, що виявляється. Лише українці так роблять звичайні речі екологічними і новаторськими. Виявляється, що не так давно побудували абсолютно екологічний катер, який використовує для свого руху лише сонячні батареї. Ти уявляєш таке? Ні, я не уявляю, але мені дуже кортить вже на це подивитися. Подивися в наступному сюжеті. Давайте подивимося. Більше жодних заряджань на станції чи заправлення пальним. У Франції з'явилися катери майбутнього. Вони працюють на сонячних батареях. Судна повністю автономні. Найдивовижніше те, що потужність їхніх двигунів усього 6 кінських сил. Вражає, адже 200 ватів вистачить лише на одну-дві лампи розжарювання. А ми з таким же обсягом енергії, якого достатньо лише для освітлення однієї кімнати, пливемо на човні з 8 пасажирами. Цієї енергії не вистачило б навіть, щоб розігріти склянку молока в мікрохвильовці.
Перші клієнти компанії – готелі й курорти Лазурового берега. На французькій рив'єрі пасажирів уже возять 12 повністю автономних човнів. Безшумні, без запаху пального – це ідеальний транспорт для цього фешенебельного узбережжя. Такі катери також знадобляться на віддалених островах, де нерідко бракує пального. Експлуатаційні витрати дорівнюють нулю, бо ми використовуємо сонячну енергію, реальну поновлювану енергію. Нам не потрібно підключатися до розетки в порту. Вартість такого катера – близько 70 тисяч євро. Гадаю, що це чудово. Фантастика. Він пливе дуже тихо. Сонячна енергія й відмови від використання викопного палива – це, безперечно, майбутнє. Приємно це бачити. Унікальна конструкція. До того ж, тут так багато сонця. Вдосконалену версію човна розробники покажуть у листопаді. Її буде обладнано натягнутою сіткою, як у катамарана, а також каютою для відпочинку з ліжком і душем. Так, ну спорткари електричні з'явилися досить швидко. Після розробки технології чекаємо на електричні спорткатери тепер. А мені до вподоби такі катери майбутнього. Вони автономні. І абсолютно екологічні. Так, ось екологічні. Да, і ще цікаво, коли вже по Дніпру з'являться отакі, Ой, Женя, я не знаю, коли у нас в Україні з'являться такі катери. Так, ну, будемо переходити далі. У нас також з Катєю екологічна тема, і ми хочемо вам трошки розказати про невеличкий експеримент, який створили американські вчені. Вони створили таку собі 3D-модель, яка б допомагала, ну, знаєте, ілюструвати простий мисленнєвий експеримент. Так, як би виглядала купа опадів, точніше наслідки опадів, з пластикових пляшок, які... З мільйона пляшок. Які купують в світі, до слова. І до слова про мільйони. От вони підрахували, що за день в світі купують близько 1,3 мільйона пластикових пляшок. Так. І от якщо їх скласти всі в купу, в одну, то ця купа буде виглядати як половина Ейфелевої вежі. Як половина Ейфелевої вежі. Можете самі подивитися на власні очі, як може виглядати. Ого. Епічно. От така купа з 1,3 мільярдів пляшок. Але це ще не все. А ось, дивись, гора з пляшок в місяць. Угу. Вчені стверджують, що за місяць 40 мільярдів пляшок. Я прошу, будь ласка, на екран зображення. І ми лише починаємо. Це верхівка айсберга. Рухаємося далі. А ось такі дані є за рік. І ось як виглядає Ейфелева вежа. На фоні отакої гори з пляшок. І ще до слова є дані за рік. Виявляється, що за рік ми витрачаємо приблизно 481,6 мільярда пляшок. І ось ця кубка, яка у нас опускається і опускається, її можна порівняти з найвищим хмарочосом у світі. Ти знаєш, це дуже така страшна статистика. Просто а ось, величезна. Дивись, за даними Euromonitor International, з 2009 року у світі продали 4 трильйони пластикових пляшок. Масштаб такої гори пляшок порівняли з Манхеттеном у Нью-Йорку. Зараз можна просто відкрити карту і подивитися, наскільки величезний цей півострів і дійсно, як це виглядає неймовірно. І так, проблема, вона актуальна, переробки пластику. Над нею б'ються провідні вчені у світі. Екологи теж підключаються до цієї страшної тематики. Так, але інколи не провідні вчені в білих халатах в найкращих університетах знаходять відповіді на ці питання, а просто звичайна школярка, яка знає більше відповідей. Нас сьогодні на гостинах учениця 11 класу Єлизавета Толарчук, яка винайшла спосіб, як переробляти і взагалі використовувати сонячну енергетику. І не тільки. Привіт! Вау! Лиза, що привіт. Це таке? Я не знаю, як це і називається. Я так розумію, що на сонячний генератор це не дуже схоже, да? Можна його так покрутити? Я на камеру покажу, що там взагалі відбувається. Подивіться. Що це за макет взагалі? Я так розумію, що це не сонячний генератор, не зовсім це. Ні. Над проєктом використання сонячної енергії для того, щоб перероблювати полімерні відходи, органічні відходи, я працювала минулого року. Угу. Також представляла його на багатьох конкурсах. Там вся суть ідеї полягає у тому, що ми перероблюємо пластик завдяки нагріванню у паливо. Угу. І цю основну сонячну енергію беремо з сферичного колектору. А цього року я працюю над ще новим джерелом альтернативної енергетики – це вітрова енергія. Катя, не зламай. Ні-ні, я дуже акуратна.
Окей, вітрова енергія. Ну, в принципі, всі ми знаємо, що існують електростанції, так? Вітряки такі величезні стоять. А чим відрізняється оцей макет від того, що ми звикли бачити на таких електростанціях? Що тут таке дивного? З цими вітровими електростанціями є дуже багато проблем з приводу того, що вони працюють лише там в гарних погодних умовах. Тобто, наприклад, там, де є опади, там, де є сильний поривистий вітер, вони просто не працюють, вони ламаються. І ми створюємо вітрогенератор саме для таких важких погодних умов. Наприклад, в Україні, в Карпатах, у нас є дуже сильний вітер, але там вітрових станцій взагалі майже немає, оскільки там вітер дуже поривистий та вони ламаються. Так, я так розумію, що розмова буде довгою, тому, Ліза, будь ласка, присідай. Ми тебе зараз будемо запитувати. Розпитувати. І розпитувати. Запитувати. І перепитувати. Добре, дійсно, в Карпатах ми маємо сильний поривистий вітер, і там цей генератор може допомогти нам, так, з електроенергією? А яким чином він працює? Скажи, будь ласка, розкажи нам про свій проєкт. Як це так? Таку довечку презентацію. Звичайно. Отже, взагалі над цим проєктом я працювала в лабораторії КПІ зі своїм науковим керівником. І як він працює? Ми хочемо створити такий вітрогенератор, що працює як за двома фазами. Спочатку це буде як звичайний вітрогенератор, що буде рухатися на вістрі і з вищою силою вітру буде заходити все глибше і глибше в конус. За рахунок того, що він заходить в цей конус, він вберігає себе від різнонапрямленого вітрового потоку, від тих самих опадів, і таким чином він зможе протриматися вже на більшій швидкості. Якщо звичайний вітрогенератор – це від 3 до 20 метрів за секунду, то цей вже буде від 3 до 35 метрів за секунду. Далі, коли вже вітрова енергія стає ще сильнішою, це вже такі території більш північніші, навіть антарктичні, цей вітрогенератор зупиняється, і далі той вітровий потік, що доходить до кінця конусу, приводить в рух другий вітрогенератор. Це Сегнерово коло. А ви довго працювали над цим винаходом? Над цим винаходом ми почали працювати з минулого року. Вже навіть подали заявку на патент в квітні 2019-го, чекаємо його підтвердження. А це тільки твоя ідея, чи працює велика команда? Зі мною працює науковий керівник. Козленко Олег Володимирович, він завідуючий лабораторії, в якій я працюю. І ми з ним вдвох розробляємо. А сама ідея? Чи ви вдвох розробляєте? Ну, сама ідея приходить до двох. І взагалі, ініціатором того, щоб працювати в цій сфері, змінити з полімерних відходів на вітроенергетику, був він. Але саму ідею ми придумували разом, які вдосконалення зробити і так далі. Скажи, будь ласка, а коли ти почала задумуватися над цими питаннями, ну, саме еконаправленості? Це, от, ну, як сказала, науковий керівник підказав, чи були якісь все ж таки погляди в цю сторону раніше? Взагалі, я почала працювати з проектами, з переробкою відходів, з альтернативними джерелами з 7 класу, якщо я не помиляюся. Я навчаюся в ліцеї, і нам дуже часто розповідають про всі ці проблеми, в нас поглиблене навчання, і тому нас фактично вже якось налаштовують на цю тематику. У мене спочатку була робота пов'язана з переробкою паперових відходів, потім вже з органічних і полімерних, ну і зараз ми так змінили на вітрову енергетику. А, слухай, є якісь, ну, намагання, там, варіанти зробити от макет реальним? І мені ще цікаво, в якому масштабі він зараз у нас представлений? Ну, дивлячись, для чого ми хочемо його використовувати. Якщо це такий буде в Карпатах, як для якихось підприємств, щоб він був щоб його потужність була 2 кВт енергії, щоб не проводити енергію в гори, то його висота має бути близько 80-100 метрів, а цей діаметр цього конусу близько 60 метрів. Ого. Тобто це надзвичайно велика. Нічогенька собі така машина. Хоча якщо порівняти з площею, яку займають ті вітряки на електростанціях, то, в принципі, десь воно на те і виходить. Ну, в принципі, так. Ліза, дійсно, практичне втілення. Ну, є ж різноманітні конференції, да, виставки, на які приїжджають студенти інвестори. Дуже часто. Ну, зміниться з інвесторами, намагаються все це втілити в життя. У нас є історія, в принципі, да, про Валентина Фречка, це львівський школяр, який винайшов спосіб переробки опалого листя в папір. І в нього інвестували, вже запускається там в нього лінія з переробленням цього паперу. Ти якось рухаєшся в цьому напрямку? Звичайно, от буквально минулого тижня, з вівторка по четвер, якщо я не помиляюся, був фестиваль стартапів, конкурс «Сікорський челендж» на території КПІ, так, у Києві. Туди з'їжджалися люди з усієї України, навіть з усього світу. Були люди з Азербайджану, з Китаю, з Америки, інвестора. З Британії. Так, інвестора і учасники також. Так, Я представляла свій проект там. Взагалі в ньому були зацікавлені інвестори,
І в мене є контакти двох людей, які згодилися нам допомогти. Тобто ми будемо ще над цим працювати, побачимо, що з цього вийде. А що з приводу переробки полімерів на паливо? Яке продовження було цього проєкту? Мені просто дуже цікаво, тому що на стадії розробки... Божиня екоактивіст. Він наробив шороху цей проєкт на стадії розробки. Багато хто звернув увагу, і от зараз що там відбувається з ним? Зараз ми продовжуємо його удосконалення. Ми змінили тему проєкту, оскільки там у нас зараз виникли деякі проблеми. Щоб проводити далі експерименти, нам потрібна більш складна техніка, там потрібні більш складніші процеси, тому він поки що ще стоїть. А взагалі з цим проєктом також ми зверталися до інвесторів, ходили на різноманітні форуми, виставки. Ну, не знаю, що буде з ним далі, бо там з'явилися декілька... проблеми з фільтрами, які потрібні для очистки повітря і так далі. Взагалі також цей проєкт має бути достатньо масштабним і потребує великої кількості коштів, тому ще будемо працювати. А які от прикладні науки ти використала в цьому проєкті взагалі? Що тут більше? Геометрія, фізика? До чого? В цьому, думаю, фізика, можливо, від частини геометрія, так, і екологія. А ти вже визначила зі своїм подальшим, зі своєю подальшою освітою взагалі? Ти станеш фізиком, теоретиком, практиком чи щось інше? Я взагалі зараз ще над цим думаю, у мене останній рік залишився. Ще поки що не визначилася. Я думаю, що це буде або якийсь напрям в Київському політехнічному інституті, або в інституті Шевченка. Але який, я ще не знаю. Тобто, незважаючи на всі ці проекти, які, в принципі, забувають якусь медійність, так, незважаючи на всі ці проекти, які мають право на практичне втілення, ти ще не знаєш, чи будеш далі розробляти щось подібне, чи все ж таки можливо? Можливо, навіть буду, але все ж таки факультетів є дуже багато, навіть пов'язаних з тими ж з однаковими проектами, і тому я ще вирішую, який краще було б поступити. Ліза, а ти уявляєш таку ситуацію, коли дзвонять до тебе і кажуть, ми інвестора там, з України або з іншої країни, і будемо інвестувати в ваш проєкт. От які твої дії будуть? Не знаю, чесно. Ти мрієш про це? Звичайно. Ну, мабуть, кожен розробник проєкту про це мріє. Але взагалі, ну, щоб так подзвонили інвестора, це має бути настільки велика робота. Це має бути надзвичайно велика кількість. Ти зі своєю командою зробили великий перший проєкт, другий проєкт. Це ж ековажливі проєкти не тільки для нашої країни, а для всього світу. Але щоб про нього знав світ, потрібно представляти його і на міжнародних конференціях, і так далі. Я була на них. А в Україні не можу сказати, що люди так зацікавлені екологічними проблемами. Взагалі там в Україні є багато екологічних проблем, не тільки сміття, не тільки альтернативна енергетика. Не тільки екокультура, вона зростає. Ну, зростає, тому побачимо, що буде в майбутньому. Ну, але все ж таки це ще й про бізнес і про гроші. От ви не пробували підрахувати, скільки потрібно грошей, щоб втілити на практику? Так, зробити такий бізнес-план. Ми робили орієнтовний бізнес-план, звичайно, ми не можемо зробити його чітким. Але якщо порівнювати з тими генераторами, що вже є зараз, його ціна зросте близько на 30%, оскільки в нього більш складна конструкція і експлуатація йому потрібна буде дорожча. А при цьому період окупності, тобто за який він почне працювати собі в плюс, зменшиться близько на 40%, тобто він буде з 20 років на 15 приблизно зменшується. Оскільки цей генератор буде працювати безперервно і в день, і в ніч, а сучасні дуже часто зупиняють ввечері і вже починають вони роботу зранку. І він буде виробляти більшу кількість енергії, тому буде окуповувати себе швидше. Слухай, ну хочеться трошки детальніше поговорити ще про макет, тому що ми так розглядали невеличким чином. Ти нам розказала про те, що лопасті вентиляторів не можуть трошки відсуватися назад, так? А яку роль відіграє саме цей конус в цьому процесі? Найперше, що робить конус, це, можна сказати, очевидно, що він захищає лопасті від опадів, від снігу, від дощу. А друге, для чого нам, можна сказати, найважливіше, для чого потрібен конус, він відбиває, завдяки своїй формі, тобто геометрії, він відбуває вітровий потік від стінок. Так. І тому той вітровий потік, що буде доходити до лопати, вже самого вітрогенератора, буде не таким сильним, в нього тиск буде менший. І тому лопасті вітрогенератора не будуть ламатися. Тому ось так. А далі цей же самий конус дозволяє нам концентрувати потік, пришвидшувати його і доводити до сегнерового колеса, це другий вітрогенератор, який вже також буде працювати.
Але на нього потрібно значно більше зусилля, так, щоб він працював. Для сегнерового колеса там потрібно вже, починається від 20 метрів за секунду і там вже десь до 55. Тобто для нього вже потрібні сильні зусилля. Починаємо з першого, з звичайного, і закінчуємо тим. Ну, а ще цей вітрак може, я так розумію, за рахунок задньої частини, як на флюгері, так? Так. Він може рухатись за потоком вітру. Ну, це прототип, тому не знаю, чи буде там флюгер чи ні, оскільки може виникнути велика парусність, то його може просто зносити. Ми ще працюємо над цією конструкцією. Ну, зараз прототип, тому поки що флюгер. А взагалі ще один з плюсів цього вітрогенератора. От зараз вітрогенератори часто не дозволяють ставити, наприклад, в Європі, оскільки вони стоять на території там, де літають птахи, їхні міграції. Завдяки тому, що цей вітрогенератор має форму конуса, а птахи не бачать кольорів, тобто вони не бачать тих вітрогенераторів. А птахи гарно розрізняють, де світліше, де темніше. І вони зможуть побачити те, що, що цей конус це для них буде як труба, можна сказати, і вони вже будуть її облітати. Окрім того, той потік, що буде відбуватися від стінок цього ж самого конусу, буде також їх виштовхувати. Ну, але знову ж таки, це теорія. Не знаю, чи буде працювати на практиці. Так, але має все буде добре. Слухай, ну я маю надію, що в принципі в трошки більшому масштабі вже з'являться прототипи, можна буде потестувати його. Тим паче на київських дахах мені тут теж можна знайти десь такий великий вітер посильніше. Можна. Можна? З знанням справи, каже Хіза, можна. Приємно, приємно сьогодні почути від тебе відверті відповіді. Приємно, що ти займаєшся цією справою. Мені приємно, що це українка. Мені приємно, що це школярка, яка вже розуміє, що треба робити для як можна сказати, врятування нашої планети. Аліза, ми тобі дуже дякуємо, бажаємо тобі успіхів. Ну, то визначайся давай з освітою. Я певен, що в тебе буде правильний вибір. Ти перше, що я бачу, що батьки, напевно, допомагають все ж таки в тобі в питаннях освіти. І так, підбадьорують. Так, коли... Коли моменти розпачу. Єлизавета Столярчук, українська школярка, учениця 11 класу, яка власним прикладом доводить, що не треба сидіти на диванчику, а можна робити якісь практичні речі, так, допомагати не тільки собі, але й цілій країні, і цілій планеті. Ну, а ми будемо продовжувати. І якщо ви вже збираєтеся піднятися з ліжка, то заряджайтеся на гарну подорож сьогодні. Тому що далі ми трохи поговоримо про подорожі. До нашої студії завітають мандрівники Артем та Анна Чепурні. І до слова розкажуть нам, як чи можна взагалі подорожувати з маленькою дитиною. Це дуже, так, я гадаю, для матусь це буде дуже корисна інформація, бо існує така теорія, що з маленькими діточками дуже важко мандрувати. А ось ця пара розкаже нам інакшу історію. Ну, а ще дізнаємося, які цікаві види транспорту можна обирати для своїх мандрівок. Ну, а просто зараз ми знаємо, як здійснити мандрівку на розкішному суперкарі, і при цьому, як стверджують організатори, не зашкодити природі. Ну і як саме? Дивіться в наступному сюжеті. Давайте подивимося. Сонячним ранком біля розкішного готелю у Флоренції вишикувалися люксові суперкари. Вони готуються до Верві Ралі – яскравої подорожі в колі однодумців. 17 дорогих авто стартують із Флоренції і неспішно поїдуть у бік Рима. Це для всіх неймовірні враження. Можна проїхатися за кермом італійських автомобілів, як от Ferrari 488, Lamborghini Aventador чи Huracan, подорожуючи італійськими дорогами та сільською місцевістю. Організовує ралі подружжя Даршана і Маркус Убл. Вони і врахували потреби учасників і подумали про природу. Ми вирішили, що від імені наших клієнтів організуємо висаджування дерев. Ми беремо до уваги об'єм двигуна і пройдені кілометри, а потім звертаємося до компанії, яка садить дерева. Верві ралі – це не перегони, а швидше пригода. Організатори складають маршрут, бронюють номери в розкішних готелях і піклуються про культурну частину подорожі. Я обираю найкращий маршрут, дороги з якісним асфальтом і дивлюся, щоб навкруги був прекрасний краєвид. Водії щодня проводять за кермом приблизно 4-5 годин. Фантастичне враження. Гадала, що машину здебільшого вестиме чоловік. Але вчора сама сіла за кермо і дуже цьому рада. Із задоволенням їхала весь день. Мандрівники зупиняються у містах, що трапляються їм на шляху, а місцеві жителі милуються їхніми авто. Я просто завмер. Це дуже хороші машини, вони приголомшливі.
Ралі на розкішних авто проходять кілька разів на рік у різних країнах. Брати участь можна на своєму суперкарі чи на орендованому через організаторів подорожі. Після цього сюжету можу сказати лише одне. Напишіть мені в приватні повідомлення, я пораджу кілька українських дорог, які нічим не гірше і не відрізняються від тієї краси, яку ми щойно бачили на екрані. Так, Жені, я з тобою згодна. Краса є краса, але якість доріг... Вибач мене. Я ж кажу, я пораджу кілька українських доріг, які нічим не гірше і не поступаються. Головне, щоб було правильне авто. Знаєш, мені тут найбільше сподобалося, коли жінка каже, що вона не хотіла сідати в цей спорткар, так? Але сіла... Звичайно, це ж не Лада Каліна. Сіла, їй це дуже до вподоби, їхала цілий день і не трішки не втомилася. До слова, про не втомилися. Ми з Катю також не втомлюємося сьогодні вам розповідати, дарувати ранковий настрій, розповідати цікавинки. Ну і сьогодні розкажемо вам про незвичайні подвиги незвичайної болівійки на зовсім звичайному велосипеді. Також ще розкажемо про мандрівку одного маленького пінгвінчика і що з тієї мандрівки вийшло і чому тепер про неї говорить весь світ. А ще розкажемо про подорожі та як зібратися та відправитися у навколосвітку з дитиною, розкажуть нам Артем та Ганна Чепурні. Але перед тим ми підготували для вас наш православний календар, який розкаже, що сьогодні святкують православні. Тож давайте подивимось. Сьогодні 18 жовтня. Православна церква вшановує пам'ять києво-печерських чудотворців Даміана Пресвітера і Цілителя і Єремії та Матфія Прозорливих. Преподобний Даміан пам'ятав ще хрещення Русі. Ревний наслідувач життя преподобного Феодосія був лагідний, працьовитий і слухняний на радість всій братії. Ночі він проводив у молитві і читанні божественних книг. Святий Даміан був строгий постник і крім хліба і води нічого не споживав. Господь нагородив його даром лікування. Преподобний Ієремія мав від Господа дар прозрівати майбутнє і бачити моральний стан душі людини. Помер преподобний в глибокій старості. Преподобний Матфій жив і трудився в Києво-Печерській обителі у X столітті. За великі подвиги удостоївся від Бога такого обдарування, що міг бачити бісів та викривати їх. Стоячи якось у храмі під час церковного богослужіння, преподобний Матфій побачив біса в образі воїна, який обходив ченців і кидав на них липкі квіти. Причому, якщо квітка приставала до кого-небудь з братії, у того відразу слабшала увага до богослужіння і втрачалась ревність до молитви. Він знаходив який-небудь привід, йшов з церкви в свою келію, лягав спати і не повертався більше в храм. Якщо ж квітка падала повз ченця, то чернець залишався в церкві і стояв до кінця церковної служби. Все бачене старець передав братії, і з цього часу вони стали остерігатися виходити з храму під час богослужіння. Досягнувши глибокої старості, 1088 року преподобний Матфій мирно відійшов до Господа. Його святі мощі спочивають в ближніх печерах. Також сьогодні вшановується пам'ять святителів Петра, Олексія, Іони, Макарія, Філіпа, Іова, Гермогена, Тихона, Петра, Філарета, Інокентія і Макарія, московських і всієї Русі чудотворців та багатьох інших святих. Всі святі й чтімо всій день. Моліті Бога о нас. Дорогі друзі, ми зараз з вами дізналися, як православні люди святкують сьогоднішній день. Женя, а ти не хочеш запитати у нашої Діни Бернацької, які сьогодні новини? Ти знімаєш просто з вуст мої думки. Справа в тому, що я щойно згадав. Я навчилася це робити. Так, а ще дивитися в сценарії, де написано, що після православного календарю у нас випуск новин і Діна Бернацька вже в студії. Тому вирушаю до ньюзруму, дізнаємося, якими новинами сьогодні нас радує інформаційний простір. Що там такого нового, Діна, привіт. Дякую, Женю, і одразу ж до новин. Керівник американського Мінфіну Стівен Мнучин оголосив про початок роботи над текстом торговельної угоди між Вашингтоном і Пекіном. За його словами, президент США Дональд Трамп і голова КНДР збираються підписати документ в листопаді. Мнучин зазначив, що був би готовий за необхідності здійснити візит до Пекіна, але з того боку поки не надходило запрошень провести ще одну зустріч для обговорення умов угоди. Нагадаю, черговий раунд
раунд торговельних переговорів між США і Китаєм відбувся 10 і 11 жовтня. Після їхнього завершення Трамп заявив, що Вашингтон і Пекін підійшли до значної першої фази угоди із врегулювання суперечок в торгівлі. Представник КНДР зазначив, що США і Китай дійсно подолали розбіжності і близькі до того, щоб укласти торговельну угоду. Нову ділянку трубопроводу закінчили будувати у Львівській області. Це дозволить збільшити обсяг імпортованого газу з Польщі. Оновлена конфігурація лінійної частини газопроводу дозволить транспортувати блакитне паливо як в аверсному, так і реверсному режимах між Україною і Польщею. Реконструкція збільшить потужність і маневреність транспортування і допоможе забезпечити надійне та безперебійне проходження опалювального сезону 2019-2020 років. Проведення тестового запуску у реверсному режимі, що стане фінальним етапом завершення робіт на об'єкті, планується до кінця жовтня. Триває відкритий конкурс на посади Державної служби категорії А. Наразі доступні 5 вакансій. Це голова Українського інституту національної пам'яті, голова Державної служби етнополітики та свободи совісті, державний секретар Міністерства культури, молоді та спорту, голова Державної аудиторської служби та голова Державного агентства з питань кіно. Серед загальних вимог до кандидатів наявність вищої освіти заступним магістра або вище, володіння українською та іноземною мовами, досвід роботи на керівних посадах, термін подачі документів до 1 листопада 2019 року. Більш детально з вимогами можна ознайомитися на єдиному веб-порталі органів виконавчої влади. Згідно дослідженням порталу Picodi.com, українцю потрібно пропрацювати 97 днів, щоб купити новий iPhone 11 Pro Max з пам'яттю 512 ГБ. За даними Державної служби зайнятості, мінімальна кількість днів вийшла у головного агронома – 102 дня. Топ-3 державного рейтингу закривають спеціальності логіста – 130 днів і водія – 131 день. На останньому місці виявилися ветеринари і тваринник з рекордними для цього рейтингу показниками – 186 і 190 днів. І до погоди. Першого сніга в Україні слід очікувати 12-17 листопада. Проте він швидко розтане, а справжня зима прийде в Україну не раніше 15-17 грудня. Отож, це усі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Женю та Катю, я бажаю вам гарного продовження ефіру. Дякую, Діна, навзаєм. Гарного тобі продуктивного дня. Друзі, ну якщо ви хочете дізнаватись свіжі новини першими, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах та на наш YouTube-канал. Залишайтесь з нами будь-де. І будь-коли. А ви знаєте, мені здається, кожен із нас мав таку ситуацію. У нас є багато вільного часу, але ми не знаємо, як його правильно впорядкувати. Угу. Знаєш? А у нас є рішення цієї проблеми. Цікаво, яке? І нещодавно в інтернеті з'явився рейтинг 20 найпопулярніших напрямків для подорожей у 2020 році. Ось він. Ой, давайте тоді подивимося, давайте. Що ж це за рейтинг. Зараз. Ось він. Я почну, можна? Я почну з 20-го місця. Це Нідерланди, Маастрихт, 19-та Кенія, Малінді, Індія, Керала, Японія, Токіо. Ну, Токіо це я хоч знаю, добре, я знаю це місто. Франція, Леконтамін, Монжуа. Цікаво. А чому ти з 20-ки почав? Бразилія, Убатуба, Канада, Кортні, Шотландія, Абердин, Флорида, Мис Канаверал. Ну, тут добре, знаю. Калі, Колумбія, Вануату, Мексика, Гвадахалара, Люксембург, США, Орегон, місто Іджин. Женя, ти собі напрямок вибираєш? Ну, добре, хоч перша трійка – це Таїланд, третє місце, Бурірам, Іспанія, Більбао і США, Мілвокі, штат Вірджинія. Так. Мені просто цікаво, я, напевно, і третини з цих міст не знаю, а дві третини вперше бачу. А взагалі, куди ти плануєш поїхати? Я багато куди планую поїхати, і інша справа, поїду я туди чи ні. Взагалі, якщо ми говоримо про цей рейтинг, то він складений на основі того, як люди, в яких містах найчастіше шукають собі житло. Женя, я взагалі бачу цей рейтинг, так, цих міст, 20 країн. Але в мене таке питання, чому на п'ятому місці Румунія? Ну, взагалі, чому Румунія? Там Карпати красиві.
Краще, ніж в Україні? Ти за цього гадаєш? Вище, вище. Там масив починається далі туди, в Румунію, ось вище йти. Но якщо детально подивитися то цей рейтинг, то є свої причини. Тому що люди роблять такий висновок, що туристи планують відпочинок, виходячи з того, які події будуть відбуватися, якісь великі, розумієш? Так, от, наприклад, так. У Батубі, це Африка, мені здається, там буде змагання серфінгу. А якщо ми з Канаверал, то це буде старт місії розвідки НАСА Марс-2020. І саме тому хочуть подивитися просто на це. Згодна з тобою. А є ще дуже цікава така новинка для любителів мандрівок. А саме про те, що в Іспанії відзначили визначену дату і спочатку першої кругосвітньої подорожі. Уявляєте, перше. І саме тому можна їхати не в Румунію, де красиві Карпати, а на святкування першої кругосвітки в Іспанії. Ну, на жаль, ви вже не встигнете цього зробити, тому що святкування закінчилося. Однак наша знімальна група там побувала і готова розказати вам, що там відбувалося. А ну давайте. В Іспанії відзначили 500 років з дати, коли португальський мандрівник Фернан Магелан вирушив у першу відому кругосвітню експедицію. Урочиста церемонія, у якій узяли участь десятки суден, а також політики і офіцери ВМС, пройшла в порту Сан-Лукар де Барамеда. Саме звідси півтисячоліття тому вийшла флотилія на чолі з Магеланом. За 3 роки в Севілью повернувся лише один корабель «Вікторія». На ньому було тільки 18 учасників експедиції. З 20 вересня 1519 року минуло вже 500 років. Ми вшановуємо моряків, багато з яких загинуло, але деякі прибули до Сан-Лукара 6 вересня 1522 року. Фернан Магелан таки не повернувся на батьківщину. Він загинув на філіппінському острові Себу в бою з аборигенами. Ми хочемо висловити подяку. ВМС певною мірою вважають себе наступниками тих людей, які 500 років тому посміли кинути виклик незвіданому і вирушити в таку важливу подорож. Таким чином ми більше здобули, ніж віддали. Судно «Вікторія» дісталося до Іспанії під управлінням капітана Хуана Себастьяна Елькано. Спочатку в подорож вирушило приблизно 5 кораблів, на яких було до 280 осіб. Команда значно зменшилася через заколоти, важкий шлях через Тихий океан і сутички з тубільними племенами. От бачиш, ще 500 років тому люди наважилися на кругосвітню подорож і тепер відзначають це як свято. А от мені цікаво, чи ти, Катерина, наважилася б на кругосвітню подорож? Ні. Чому? Ні, тому що у мене родина, а з родиною я не знаю. Ну, взагалі я не міркувала над цим питанням. Катя, це все, знаєш... Ну, ти б наважився, Жень? Да, легко. І це не тому, що у мене дітей нема, а це тому, що можливо подорожувати із дружиною, із маленькою дитиною. Я не знаю тих людей, як у це у них все виходить. Та ми знаю. Ми ще говорили, що є у нас в Україні мандрівники, які наважилися на це з маленькою дитиною, навколо світу. Артем і Анна Чепурні, які, до слова, сьогодні у нас у студії. Доброго ранку. Так, о, Артем, Артема бачу, привіт. А де Ганна, Артем? А ти Анну загубив, прошу. Ну, не постійно ж подорожувати. Заходити часто, приготувати їжу. Для родини, нормальної родини. Так, слухай, ну, маєш рацію, тому що, ну, по ранковому інтерв'ю не так вже і легко теж. Напевно, подорожувати інколи простіше буде, ніж бігати по всіх цих програмах. Артем, у мене таке питання. Скільки років вашій дитині? Зараз 2,5. І скільки ви мандруєте? Спочатку почали вже? Як тільки народилася? З першого місяця ми почали їздити по Україні і спробували. І йому це сподобалось. І ми це продовжували робити. І як оце з рюкзаками, памперси? Ну, мені просто як мамі це дуже цікаво. Ну, це досить довга може бути розповідь, але якщо так коротко, то можна з рюкзаками, можна з памперсами. З памперсами, до речі, проблеми бувають в інших країнах. Наприклад, в Японії, от, наприклад, памперс нелегко знайти, бо вони там не дуже знають англійську. Наприклад, слово «diapers» для них це щось таке не дуже зрозуміле. І вони десь там на верхніх поличках заховані, але їх можна знайти. Не так, як в Україні. В Україні це зробити легше. А багато взагалі речей берете для дитини? Ну, дивіться, ми збирали там валізу до навколосвітню подорож.
Десь 26 кілограм нас було, десь 21-22 – це були дитячі. Боже, як це вони робили? Як? Тобто 3 кілограми – це, напевно, якась там ковтинка собі, ковтинка дружині, якесь життя, напевно, і все? Пару штанів, так і все, так. Ого, ну серйозно взагалі. Лише одна аптечка десь для дитини вилажила 3,5 кілограми. Дуже доречно було, що ми її не використали, на щастя. Але все необхідне все ж таки з собою збирали. Медикаменти, все. А пам'ятаєте оцей необхідний набір медикаментів для дитини з собою? Можу подіватися? Він такий. Що там туди? Я можу дати телефон моєї дружини, хто захоче мені подзвонити. Це дуже-дуже. У неї є список, вона все вам розкаже. Дружини було три умови для навколосвітньої подорожі. Це повний комплект медикаментів, окей. Це згода нашого педіатра бути завжди на зв'язку на месенджері і страховка. Ну, це ми зробили і поїхали. А як довго готувалися до навколосвітки? І чому така ідея? Ну, мрія, не знаю. Ви мріяли коли-небудь про колосвітку? Так мені здається, що всі мріяли. Ну, всі мріяли. От і я мріяв. Не знаю, Жюль Верн чи щось там, купа блогерів зараз, тревел-блогерів. Книжки з дитинства? Книжки, все це було завжди. А конкретний план, десь пару років тому воно намалювалося. Якийсь маршрут вже в голові намалювався. І сама підготовка десь 5-6 місяців. Ну, деякі от молоді сім'ї, вони мріють якусь там подорож зробити, а потім народжити дитину і відкладають там, коли там 4-5 років буде. А чого ви цього не зробили? Чому от вирішили щось таке наважитись поїхати з маленькою дитиною? Як взагалі дитина реагувала? Відповідаю на перше питання. Як наважились? Ну, ми, в принципі, не вважаємо, що дитина – це якийсь випадок, чи що якийсь спалах в житті, завдяки якому потрібно щось змінювати кардинально в житті. Потрібно дитині показувати це життя, давати їй можливість вибрати, обрати, подивитись, спробувати. Якщо їй це сподобається, то продовжити. Якби ми поїхали в першу подорож нашу, це було до Чернігівської області, на машині з дитиною, їй би це не сподобалось, ми б не насаджували це насильно. Йому це було комфортно, ми почали там збільшувати дистанції, йому це дійсно сподобалось. Зараз, насправді, для нашої дитини це головна бабайка, так би мовити, це фраза «пішли додому». Так що, якщо ми хочемо щось, ну, шантажувати його, так би мовити, зробити те, що він не хоче, але йому потрібно, там, з'їсти, наприклад, обід. Артем, а в яких країнах ви побували вже? У нас більше 50 країн, здається, у нас. Як, ну, дивіться, в кожній країні свій клімат. Так. Як взагалі маленька дитина реагувала на все? На зміну клімата, на зміну екології, повітря, людей? Всі бояться навіть на море їхати, тому що може захворіти, так? Так. Зрозуміло. А дивіться, головне, одним таким важливим питанням нашої навколосвітньої подорожі було спланування маршрута, і ми його спланували під дитину. Ми ж все ж таки адекватні батьки, як би там інше не здавалося. Це дуже добре. І в нас протягом 52 дні було подорож, у нас температура повітря всі 52 дня була плюс 25. Тобто ми так спланували. Тобто цю навколосвітню подорож можна було зробити два рази на рік. Як ми зробили це восени, вересень, жовтень і трошки листопада, або навесні, березень, квітень. Більше таку ви не повторите, бо погода буде інша. Або дощі, або... А місця? Тобто під дитину підлаштовувалось, наприклад, там зоопарк або ще там щось? Ні. Чи вона ще не дуже розуміє? Взагалі йому... Ні, він все розуміє, пам'ятає. Може, не все, але посмішка 52 дні, вона казала, що йому це подобалось. Так, ми додавали там в Таїланді трохи зоопарків, але йому, в принципі, подобалось кожен день нове місце. Він від цього... А чим він грався? О, ви знаєте, це, до речі, порада, ви питали... В Таїланді слонами. Щоб було під рукою. В Таїланді слонами. Одна з порад, у нас там 26 кілограм було речей, як ми вже зазначили, а ми взяли трошки іграшок, можна взагалі не брати. По-перше, дарують всі. У нас купа іграшок від звичайних людей, яких ми зустрічали на шляху, від авіакомпанії, тим паче. І, в принципі, він грався камінням в Великому каньйоні, грався там паличками на пляжі Таїланду. Ну, це ж дитина. Артем, поділіться лайфхаками до підготовки, тому що ми кажемо, там планували 5-6 місяців. По пунктам, можливо, якісь 5 пунктів, на що треба варто звертати увагу під час підготовки кругосвітньої? Навколосвітньої подорожі, що потрібно перші 5 пунктів. Ну, по-перше, це все-таки маршрут, до нього віднестись не серйозно. Не так намалювати олівцем на мапі якісь там стрілочками маршрут, а в принципі погода, місця, які ви дійсно хочете подивитись, не сам факт навколосвітньої подорожі. Тобто маршрут – це перше.
Друге – це речі. У нас дуже багато досвід, у нас вже є колекція, насправді, як це, чек-лісти, модне слово зараз, так, чек-лістів з різних подорожей. Ми, в принципі, просто дістали декілька з наших минулих і склали один великий для навколо освітня. Дуже важливо взяти, не брати лишнього, зайвого і взяти все необхідне. Друге, а третє – це гарний настрій. Готувати навколосвітню подорож. Готувати вже з рання. Да, навколосвітню подорож і їхати не хотіти туди, або бачити в цьому якісь проблеми, то є… Це як відносини перевіряються плануванням відпустки, так? От, і важливий момент, ви до нього перейшли. Четверте – це їхати з правильними людьми. А за 52 дні ми настільки зблизились, хоча ми були дуже близькі з дружиною, з дитиною, але після цього в нас дійсно важко розірвати. І якщо ви поїдете в велику подорож з людиною, з якою ви не готові отак ось зійтись на все життя, то краще не їхати. Бо або ви приїдете єдиним цілим, або ви приїдете... Ну, бачите, яка важлива порада. Різніше. Тобто компанія, ну, компанія взагалі дуже важлива. П'яте, що п'яте, не знаю, п'яте. Чотири буде достатньо. Ну, чотири, напевно, достатньо буде. Хочу спитати, от знаєте, інколи зараз навіть в авіакомпаніях такі сервіси трапляються, що коли бронюєш собі квиток, то можна побачити, на яких місцях є діти. Японія, так. Деякі люди там починають трошки, хочуть подалі від дітей сидіти. У вас не було якихось таких моментів, нюансів, можливо, пересторог, що маленька дитина може там, ну це ж дитина, вона ж поводить себе так, як поводить. Зіпсувати там настрій комусь. Або нам повезло з дитиною. Ну це перше, все, більше нічого не кажіть. Повезло просто з дитиною. Або повезло з сусідами по літаках. Звичайно, ми боялися, звичайно, переживали. І також ми перельоти планували з найменшого до найбільшого. Це повертаючись до того, що це адекватні батьки, і вони не думають лише про себе. Ми починали з 5-6 годинних перельотів, а саме найбільше у нас був 12 годин. Це з Америки до Японії. Ми його дійсно боялися з дружиною, але це був, ну, я не скажу, що це найкомфортніший переліт мого життя, але він десь приблизно попередив. А як ви будували маршрут? Тобто, які країни ви вже відвідали? Навколосвітні подорожі? Так, коли з дитиною були. Ну, це було 6 країн, ми їх планували маршрут з погоди, дивлячись з погоди, щоб не було ніяких. А які це країни? Це Іспанія, Португалія, Сполучені Штати Америки, Японія, Таїланд, Емірати Арабські, ну і Україна. Тобто ви це називаєте, а я вже візуально роблю ці галочки, щоб побудувати маршрут. Береш олівець така і олівцем. Так, все, маршрут побудовано, поїхали. І так він буде досить пряму лінію, насправді. Женя, ти так робиш? Ні, я так добре, що не роблю. Дійсно, хотів запитати, оці всі країни, які ви назвали, казали, що багато іграшок подарували малечі. Так, літачки якісь, медика хтось подарував, так навіть не пам'ятаю. Перехожі люди дійсно просто на вулиці. Ну, це не купа таких іграшок, але якась така рубка. Тобто ці 6 країн, в принципі, їх можна радити для мандрівки з дитиною. Так. А для починаючих? От мандрівники, які дивляться нас зараз, і вау, як круто, ми теж хочемо так. От які країни, перші три, треба записати? Ні, ну якщо з дитиною, то перше потрібно почати з Європи, бо вона досить близько. Якщо щось трапиться таке несподіване, то досить легко повернутися додому. І з цього потрібно почати. А ще перші з Європи, в тому числі з України. В принципі, у нас дуже багата, дуже красива і велика країна. І можна починати, де все є, в принципі, гори, моря. Річки, моря, все. Все, почні з України, потім розширюйте діапазони. Пустелька є в Херсонській області. А ви казали, що він там був. Однією з умов було ще постійно 24/7 контакт з педіатром. Так, він не знадобився, на щастя, але... Але це все ж таки так було необхідно, і ви домовлялися з сімейним лікарем, так, просто була людина постійно. Ну, 21-й сторіччя, на щастя. Ну, нічого складного з того не вийшло. Напевно, педіатр сказав, та, взагалі легко. Ні, були, ми в цю велику аптечку, я заліз пару разів, там, що зі шлунком, та з головою були якісь там нюанси, але не суттєві, а дитина взагалі тільки... У мене є ще одне питання. Я повертаюся до валізи в 26 кілограмів, які лише 3 кілограми залишилися для дорослих людей, а все інше було дитячі речі. Тому що на практиці, коли ти збираєшся у відпустку, навіть дорослі люди, навіть їм не вистачає 26 кілограмів інколи. На тиждень в Єгипет злітати, до Туреччини. Я просто себе пригадую. Це пронаболіло. Так, пронаболіло. Я коли починаю збирати валізи, це взагалі жах. Я намагаюся писати все, як ви кажете, ці поради, щоб було дуже зручно, але...
Які речі ви берете з собою і від чого взагалі можна відмовитися в будь-якій мандрівці? Щоб не навантажувати валізу. Взагалі відмовитися? Від одягу. Практично. Тобто вам його можна мінімум. Його в деяких країнах, наприклад, той же Таїланд, ми зазначали, його дешевше купити, ніж там вести з собою. А що ви взагалі берете? Ну, якась косметика, да? Тобто це теж мінімізувати можна її. Це завдяки моїй дружині. В мене вона взагалі мінімізована до нуля. Одяг, косметика. А так, в принципі, люди, не брати книжки, брати електронні прилади, не брати великий ноутбук, якщо вам взагалі це потрібно, якісь маленькі. Тобто його просто компактизувати навіть, я б так не сказав. Артем, а за допомогою яких видів транспорту ви подорожували? Ой, всі були. Були і лодки, були. Ну, автомобіль, ми дуже любимо брати автомобіль на прокатні місця, де ми прилітаємо. Ну, літаки, звісно, автобуси, трамваї, все було, фунікулер. До слова, авто на прокат. Є якісь поради з того приводу, як не втрапити в якусь халепу, а грамотно взяти автівку на прокат в іншій країні? Ну, не боятись, перша порада, бо це не страшно. А друга, це все-таки вперше, ну, перші рази користуватися відомими брендами. Там я не буду зараз робити рекламу їм, але в принципі в Google вже реклама. В пошуковій системі, якщо вбити, то перші, які там будуть, то можна ними користуватись там. Відгуки чекати. В принципі, все. Артем, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні приділили час нам. Ці там 15-20 хвилин побуло окремо від своєї родини, з якою дуже зблизилися. Я нагадаю, що Артем зі своєю дружиною Анною разом з маленьким сином подорожували навколосвітньою подорожжю. І скільки днів, до слова? 52 дні. Просто з посмішкою на обличчі все це було кльово. Дізнавала щось нове і корисне для себе, для своєї родини. Тобто не бійтеся цього робити, експериментуйте. Ну, а до слова, повертаючись до видів транспорту, який можна користуватися, виявляється, що можна не тільки авто на прокат брати в різних інших країнах, а можна ще й подорожувати велосипедом. І казати те, що в мене коліна болять, це не варіант, тому що ми тут дізналися, що є одна бабуся з Болівії. 70 років. До речі, 70 років. Що зробила бабуся? Бабуся взяла велосипед і проїхалася стежкою смерті. У них називається там така дуже одна небезпечна дорога. І своїми враженнями, і взагалі, як вона наважилася на це все, ми готові з вами поділитися, лише подивившись цей сюжет. Так, давайте подивимось. Туман, дощ і багнюка під колесами. Цю складну і небезпечну трасу в Болівії називають «дорогою смерті». І здавалося б, що тут робити 70-річній бабусі. Але болівійка Мірта Муньйос разом із десятками інших велосипедистів наполегливо просувається до гірських вершин Анд. Вона одна із засновниць цих перегонів. Дорога від Йолоси до вершини підіймається на 1200 метрів, і ми опиняємося на висоті 4680 метрів над рівнем моря. Це дуже круте сходження. Попри всі труднощі, Мірта підкорила 60-кілометрову гірську трасу. Але каже, що це її останні перегони. Бабуся сіла на велосипед 25 років тому. Зайнятися цим спортом вирішила за порадою сім'ї та лікаря-психолога. Було важко пережити раптову смерть сина. Я катаюся на велосипеді із 45 років і ніколи не припиняла цього робити. Велосипед – моя пристрасть. У 70 років я й далі займаюся і, звісно, за ці роки мої навички поліпшилися. Захоплення Мірти не обмежується велосипедом. У 58 років вона почала бігати, а 2 роки тому зайнялася плаванням. Я надихнула на спорт і всю свою сім'ю, і чимало друзів. Адже вони дивляться на мене і кажуть, якщо вона може, то і я зможу. Мірта каже, що найбільше їй подобаються спокійні прогулянки на велосипеді в товаристві онуків. Їх у сивочолої спортсменки вже 6. Вони займаються бігом на довгі дистанції, тріатлоном і плаванням. Я заздрю пані Мірті з двох причин, ти знаєш? Перша причина – це те, що вона не шукає жодних виправдань, а ще й підсадила всю сім'ю на спорт і своїх онуків. А друга причина – те, що ну це ж Анди, це неймовірна краса і неймовірне випробування для себе. Женя, я з тобою згодна, а ще хочу сказати, ця людина, ця жіночка –
я не можу сказати бабуся, а саме жіночка, вона надихає. Уявляєш, у 70 років, коли вона змогла зробити це, підсадила на цей спорт дітей та внуків та навколишнє оточення, це, я вважаю, це браво. Ну, до слова, якщо говорити про подорожі, то я б вам радив у своїх подорожах не оминати зоопарків. Як би це банально не звучало. Тому що в зоопарку кожної країни можна побачити дуже рідких тварин, які характерні лише цій місцевості. І не побачиш в Україні, так? І не побачиш і в Україні. От, наприклад, в Іспанії можна зустріти просто чарівну кицьку, яка є рись, іспанська рись. От можна подивитися, яка така кицька. Красуня. Так, я згодна, вона дійсно красуня, але така. Так, але рись, справа в тому, рись. Що ця рись знаходиться на межі вимирання. І саме тому її можна побачити в зоопарку. І саме тому, мені здається, варто користуватись можливістю бачити цих тварин. І на власному прикладі потім ще й допомагати цим тваринам освоїтись в дикій природі. А ти знаєш, що останнім часом у світі практикують випускати на волю тварин, в тому числі тих, кого знайдено в біді і вже врятовано. Нещодавно, я думаю, всіх облетіла ця історія з парламентом Данії, коли за бюджетні кошти викупили 3 слонів. Так, я чула цю новину. А потім виявилося, що у однієї слонихи друг верблюд, їх не варто розлучати. І от прем'єр-міністрка парламенту Данії серйозно звітувала перед парламентом, що от нам довелося ще і верблюда купити, вибачте, на державні гроші, аби тварина так не страждала. Ну, до речі, нещодавно співробітники Мельбурнського зоопарку відпустили на волю пінгвіна-мандрівника, і ця історія вже облетіла світ. Цей пінгвін переплив Тасманське море. І про те, як за ним доглядали і в якому стані він знаходиться зараз, дивіться в наступному сюжеті. На австралійському острові Філіп повертається в дику природу хоробрий пінгвін-мандрівник. Він належить до виду пінгвін Вікторії, який живе в Новій Зеландії. Цей птах невідомо чому перетнув Тасманове море і приплив до Австралії, подолавши 2500 кілометрів. Пінгвіна знайшли співробітники Мельбурнського зоопарку. Він доплив до річки Кеннет і був дуже виснаженим. Ветеринари лікували птаха майже місяць. Потім пінгвін від'їдався і відновлював сили. Фахівці не знають, що змусило цього відчайдуха вирушити в таке далеке плавання. Можливо, він шукав їжу. Пінгвіни Вікторії проводять в океані 3/4 життя. І лише 1/4 гніздяться на суші, щоб залишити потомство. Життя в океані важке, але співробітники Мельбурнського зоопарку сподіваються, що пінгвін-мандрівник зможе безпечно повернутися додому. Якщо вже і маленький Філіп, незважаючи на складнощі і труднощі, вирішив проплисти 2,5 тисячі кілометрів, аби побачити щось нове в своєму житті, то чому ми втрачаємо таку можливість подорожувати? Так, я з тобою цілком згодна. До речі, у нас сьогодні були в студії мандрівники, які мандрують зі своєю маленькою дитиною. Це взагалі дуже поважливо. І взагалі, я не знаю, я просто мама, і для мене зібрати чемодан для себе, для своєї родини та маленької дитини – це досить складно. А ось людей виходить. Тренуйся, бери приклад, і колись зможеш так само. Так, це були дуже цілком якісні поради, які я вже записала собі. Я гадаю, що ви теж це зробили. А ще започіть. І як зробити свій власний бізнес екологічним. Робити посуд з дерева. Сьогодні ми поговорили про це в нашій програмі. Ну, а ще, як звичайна українська школярка може дати майбутнє великим проєктам, які також допомагають нашій планеті Земля. Еко-майбутнє. Якщо ви раптом пропустили все це, тоді я вас запрошую до нашого YouTube-каналу, до нашої сторінки на Facebook, в Інстаграмі, а також до Telegram-каналу. Підписуйтесь, будьте в курсі останніх новин та подій. Ну, а ми будемо раді відповідати на ваші коментарі. І ми вам бажаємо вже ж гарного настрою, щоб все у вас виходило. І пам'ятайте, якщо ви дійсно чогось бажаєте, все у вас неодмінно буде. Зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та будьте здорові. Сьогодні з вами були Катерина Пілкіна та Євген Марков. До побачення. Пока.